Старанно навчаються і досягають вагомих результатів. В Ужгородському ліцеї номер 3 пройшла перша олімпіада з чеської мови. Переможці олімпіади, а це 12 учнів, вирушили у мовний табір до міста Пардубіце. Насправді це логічне завершення олімпіади, яка відбувалася перші 10 років. В школі, де вчиться чеська мова, саме в школі номер 3. Дуже важливо, що ці олімпіади були щорічні. І насправді це переможці олімпіади, діти, які найкраще знали чеську мову, яку могли оцінити наші вчителі і викладачі в нашій школі Ужгородській. На запрошення гетьмана Пардубіцького краю діти зараз поїдуть в Чехію, тиждень будуть вчити чеську мову, пізнавати Чеську республіку, подорожувати по Чехії. Це заохочення для тих, хто вивчає чеську мову та має неабиякі досягнення, каже Володимир Чубірко. Чеська республіка, ви знаєте, дбає і підтримує всіх, хто вчить чеську мову, всіх, хто працює з Чехією. І це насправді дуже важливо для міжнаціонального Ужгорода мати саме таку підтримку. Школярі кажуть, не очікували, що отримають призові місця та поїдуть до мовного табору. Та тепер радіють, що у них є можливість цікаво та з користю провести час. Це настільки було неочікувано, що я була в шоці. І недавно мені сповістили, що от є така можливість поїхати у Пардубіце. І це справді прикольно, хочеться якось використати цей шанс. Просто, чесно кажучи, мені подобається ця мова та їх культура. Будемо гуляти, мати уроки чеської мови. Я сподіваюся, що ця неділя пройде у нас дуже цікаво. Надалі проєкт планують розвивати, а олімпіаду зробити щорічною. Адже вивчення іноземної мови надає ширші можливості дітям та перевагу конкурентному середовищі.